Друзі, доброго вечора. Кажу всім ще раз. 19 на годиннику, півгодини про найважливіші події. Новини на п'ятому каналі. Отже, двоє людей поранені внаслідок обстрілу Запоріжжя. Окупанти вдарили по об'єкту критичної інфраструктури. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також загарбники поцілили по відкритій місцевості у Запорізькому районі. Там без постраждалих. До 21 людини зросла кількість травмованих у Запоріжжі. Ворог обстріляв обласний центр уночі. Керовані авіабомби поцілили в житлову забудову серед міста. Пошкоджені багатоквартирні будинки, навчальні заклади, автівки, заклади громадського харчування та бібліотека. Докладніше про наслідки російської повітряної атаки дивіться у сюжеті Дениса Розенкова. Окупанти атакували Запоріжжя з повітря близько 11-ї вечора. Всього в місті пролунало три потужних вибухи. Епіцентром влучань став один із центральних районів обласного центру. Обстріл тривав 40 хвилин. Мені розпугалися, ми представте собі, воно як гехнуло, тобі зарубіть, зарубіть, не такий, не пойме що. І давай зобережу, бігом пакет свій хватати і тікати на вулиці з документами з усім, а що робить, куди ховатися? Пенсіонерки пані Віри уламками скла посічені руки та обличчя. В момент ворожого удару жінка знаходилася в своїй квартирі. Каже, не встигла навіть сховатися. Вибуховою хвилею її відкинуло до стіни. Какой-то взрыв, понимаете? Нет. Якийсь вибух, розумієте, не такий, як бахкає, а якийсь повітряний. Я стою і мене прямо от так підкинуло. Скло розлітається і, напевно, в мене оце потрапило. Рятувальники ДСНС відразу почали евакуацію жителів пошкоджених багатоквартирних будинків. Всього врятовано 27 мешканців міста. Два десятки людей опинилися заблокованими у власних домівках. Їм була надана допомога. Майже 40 хвилин знадобилось рятувальникам, аби вивести людей у безпечні місця і деблокувати. В деяких квартирах були заблоковані люди. За допомогою спеціального обладнання рятувальники зрізали двері і виводили людей. Понад два десятки людей поранені, серед них 15-річний хлопець. Ще чотири жінки перебувають у лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Тим часом в місті фахівці оглядають пошкоджені будинки. Їх щонайменше 80. Враження. Як не хочу матом розмовляти, але у мене немає просто слів. Зараз допомагаємо, всі двірники кинулися, щоб навести лад. Зараз буде зашиватися USB. Оцінку робити по крівлі, тому що тут за старий шифер, треба знати, який стан зараз крівлі. Орієнтовно 4 під'їзда, ну, понівечені. На місці ворожих ударів продовжують працювати профільні служби. Задіяні співробітники комунальних підприємств, аварійні бригади, необхідна техніка. Комунальники закривають вибиті вікна ОСБ-плитами. Також розбито намети, де представники служби соцзахисту консультують постраждалих. Загалом по допомогу звернулося вже близько 200 людей. Ну, ви самі бачите, все побите, все поломано, все пошкоджено. Ну, всі вікна побиті, всі двері виламані. От. Ну, такий доволі ущерб нанесли. Тяжкий. За попередніми даними від Національної поліції, росіяни атакували Запоріжжя керованими авіабомбами. Моніторингові канали повідомляють, що пуски цих кабів ворожі літаки здійснювали, перебуваючи на територію тимчасово окупованого Мелітополя та Молочанська. Наразі остаточно встановити тип боєприпасів мають слідчі. Ворог продовжує наносити удари, бачите, нетрадиційними засобами ураження, удосконалюється, тому зараз експертиза буде більш детально звіт. Тим часом місцева влада вкотре закликає жителів міста не нехтувати сигналами повітряних тривог. Денис Розенков, Дмитро Добіна, Запоріжжя, п'ятий канал. Окупанти атакували Шахове на Донеччині. Семеро людей поранені, серед них дві дитини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, росіяни вдарили по Краматорську. Щонайменше одна людина загинула, одна поранена. Напередодні в області три людини загинули, ще 10 поранені. Упродовж минулої доби окупанти гатили по 14 населених пунктах, пошкодили багатоповерхівки та приватні будинки. На світлинах, які поширили в обласній військовій адміністрації, видно, що деякі будівлі розтрощені вщент.
Візити з високими ставками. Володимир Зеленський розпочав турне Сполученими Штатами Америки. Попереду сесія Генеральної асамблеї ООН, зустрічі з Джо Байденом, Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Кожну з них президент представить власне бачення завершення війни в Україні, так званий план перемоги. Він непомітно витіснив із лексикону Банкової формулу миру. План тривалий час зберігали у таємниці. Нині його деталі вже стали відомі медіа. Антон Кучеренко продовжить. The president of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Золота таріль для президента України. Володимир Зеленський лише розпочав візит до США, а вже отримав почесну відзнаку – нагороду Американської академії досягнень. Щороку нею вшановують внесок у розвиток людства. This golden plate. Цю золоту тарілку ніколи не дадуть Путіну або таким, як він. Причина очевидна. Не існує нагород за вбивства, які вони приносять, за мрії, які вони руйнують, і за країни, які вони спалюють. Сьогодні люди отримують ці нагороди за те, що вони найкращі в тому, що роблять. За їхню винахідливість, яка може бути реалізована лише в умовах свободи. Нам усім потрібна перемога. І ми всі знаємо чому. І нехай ця перемога буде віддзеркаленням кожного з вас і вашої підтримки. Але не за нагородами президент прибув до Сполучених Штатів. У Володимира Зеленського надважливе американське турне. Стисло про сподівання та надії президент говорив у вечірньому зверненні. Записав його у незвичній локації – на борту транспортного літака. І разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги. Спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги. Перший візит президента у США до тих, хто безпосередньо кує українську міць. Володимир Зеленський прилетів до штату Пенсильванії, у місто Скрентон, до одного з найбільших у США боєприпасних заводів. Від початку Великої війни підприємство не покладає рук. У Скрентоні виготовляють снаряди 155-го калібру, які отримує Україна. Навіть не віриться, що президент України приїхав сюди і висловив свою подяку та підтримку зусиллям, які ми тут докладаємо. Це було неперевершено. Такого хвилювання я ніколи не відчував. Це визнання важкої роботи профспілки і людей, які створюють захист для сходу України проти росіян. Не українці за паспортом, але українці у серці. Володимира Зеленського у Скрентоні вітала патріотична група підтримки. Із синьо-жовтими стягами кілька десятків людей проводжали президентський кортеж. Вони всі так чи інакше пов'язані з Україною, хоча й залишили її досить давно. А дехто навіть жодного разу і не бачив історичну батьківщину. Пенсильванія – не чужий для України штат. Тут мешкає одна з найбільших українських діаспор у США. Це дуже важливо, але й до того ж дуже зворушливо. Візит президента я пов'язую з тим, що він особисто хоче подякувати робітникам, які допомагають Україні з боєприпасами. Цей завод існує тут стільки, скільки я тут живу. Багато моїх друзів і їхні батьки працювали тут. Завод необхідний для того, щоб захищати світ, і я твердо в цьому переконана. У Штатах Володимир Зеленський матиме кілька напружених днів. Попереду промова на сесії Генеральної асамблеї ООН та низка зустрічей на високому рівні. Найважливіші – з Джо Байденом, Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Їм президент зрештою представить план перемоги, про який так багато пишуть медіа. Його деталі стали відомі не так давно. Від Вашингтону Київ вимагатиме рішучих кроків. Найперше – підписання домовленості про взаємну оборону, рівноцінну угоді при вступі до НАТО. Сподівається президент і запобігти тиску з боку союзників. Україна вимагає гарантій, що її не змушуватимуть до підписання невигідних домовленостей. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Джо Байден не давав Україні дозволу на далекобійні удари по РФ. Про це президент США заявив кореспонденту «Голосу Америки». Водночас Велика Британія продовжує переконувати Штати зняти обмеження. За словами міністра закордонних справ країни Девіда Ламмі, Лондон намагається отримати згоду на використання Україною далекобійних ракет «Storm Shadow». У них є американські компоненти. За словами Ламмі, виклики у війні проти Росії ставатимуть тільки суворішими. Між союзниками зараз тривають дискусії, як підтримати Україну.
Публічна дискусія про червоні лінії – це козир у руках Росії. Таку заяву зробила прем'єр-міністерка Данії. Мета Фредеріксен в інтерв'ю виданню Bloomberg закликала союзників зняти обмеження на використання зброї. А також додала, що це не означатиме вступу в війну з Росією. Ми маємо закінчити всі дискусії про червоні лінії. Потрібно зупинити затримки і передати Україні все не тільки для захисту, а й для того, щоб відкинути Росію назад. Данія не ставить жодних обмежень. І це помилка публічно обговорювати так звані червоні лінії, оскільки це просто дає росіянам занадто великі козирі в руках. Нідерланди дуже скоро поставлять в Україну три пускові установки до системи «Петріот». Про це заявив міністр закордонних справ країни Рубен Брекельманс. Наразі Амстердам передав Україні радарну систему для «Петріот». У майбутньому до неї додадуться ще три пускові установки. Міністр зауважив, що союзники шукають і інші комплектуючі до систем. До цього попередниця Брекельманса на посаді Кая Олонгрен виступила з ініціативою зібрати для України комплекс «Петріот». Наразі до неї долучилися кілька країн. Вони продовжують шукати необхідні компоненти. Раніше президент Зеленський заявив, що для того, щоб повністю закрити українське небо, потрібно 25 систем «Петріот». 18 атак відбили наші армійці на Покровському напрямку. Про ситуацію на фронті звітують у Генеральному штабі. Гаряче на Торецькому відтинку фронту. Там загарбники наступали понад десяток разів. Не вщухають бої і на Курахівському напрямку. Сили оборони відбили 6 ворожих атак на Лиманському відтинку. По Курщині окупанти гатять із реактивних систем залпового вогню, скидають каби. Загалом від початку доби відбулось майже 90 боєзіткнень. Ще один прорив російського кордону здійснили десантники 95-ї поліської бригади. Військові поділилися унікальними кадрами. Операція на Курщині – частина плану перемоги України, заявив президент. Дії ЗСУ на російському прикордоні вже виконали важливу функцію – змусили Росію перекидати свої резерви. Нині ж ворожа армія готує нові. Про ситуацію на цьому напрямку та деталі нового прориву кордону українськими воїнами в матеріалі Лідії Середюк. Ще одну ділянку кордону з Росією прорвали українські десантники. Цю операцію здійснили підрозділи 95-ї десантно-штурмової поліської бригади. Військові поділилися кадрами успішного прориву. Першими висунулися саперні групи, які прибрали інженерні загородження росіян, щоб пройшла важка техніка. Після цього висадка штурмових груп, бої у прикордонній смузі та просування вглиб території. А ось кадри знищення опорного пункту росіян на Курщині. За даними Осінт-аналітиків, зафіксоване на кадрах відбулося на кордоні у напрямку населеного пункту Ведмеже у Курській області і зняте більше тижня тому. Далі буде. Так українські десантники підписали відео прориву російського кордону. Курська операція є частиною плану перемоги України. Про це в інтерв'ю для американського видання «The New Yorker» розповів президент Володимир Зеленський. Підсумовувати її ще зарано та достеменно відомо, що завдяки діям українських воїнів на Курщині вдалося досягти важливих тактичних успіхів. Вона сповільнила росіян і змусила їх перекинути частину своїх сил до Курська. Близько 40 тисяч солдатів. Наші бійці на Сході кажуть, що їх уже рідше атакують. Я не кажу, що це гучний успіх або що це призведе до закінчення війни чи до кінця Путіна. Це показало нашим партнерам, на що ми здатні. Операцією на Курщині Україна вкотре продемонструвала своїм партнерам, що здатна діяти. Навіть у складний період на фронті. Водночас Путін не готовий відвоювати свої території, а тепер ще й змушений міняти цілі. Адже завдяки діям ЗСУ у Курській області наступ росіян сповільнився на інших напрямках. Один із, скажімо так, наслідків курської операції, він полягає в тому, що ворог був змушений перекидати резерви для того, щоб ліквідувати наш прорив в Курській області. А ці резерви він планував використати на українському фронті, тобто на території України. Кількість російських військ, які зараз знаходяться в Курській області для того, щоб відбити наступ наших військ,
і вичавити нас з території Курщини, вона дорівнює десь приблизно 40 тисяч осіб. А ці 40 тисяч осіб, вони могли бути використані, ми розуміємо, зокрема, і на Покровському напрямку. Тоді зараз там була зовсім інша ситуація. І так само на Вугледарі, так само на Курахову. Перекинуті резерви починають закінчуватися, тому росіяни готують нові. А незважаючи на те, що вони кричали, що ми там нічого знімати не будемо, вони знімають туди війська. До речі, зараз туди перекидаються чергові частини 106-ї парашутно-десантної дивізії. Туди вже перекинути, до речі, морська піхота, 810-та і 155-та бригада, 810-та Чорноморська, 155-та з Тихоокеанського флоту. Туди зараз формується дивізія нова Ленінградського воєнного округу. І кажуть про те, що ця дивізія може, опять же, піти на цьому напрямку, на Курському напрямку. Курська операція має стати козирем України у можливих переговорах. Уже зараз вона деморалізує Путіна, його зомбі-армію та росіян. Лідія Середюк, 5 канал. Жирний товар. Сили оборони продовжують наступальну операцію на території Курщини і масово беруть у полон освободітелей. Подекуди росіяни самі піднімають руки і здаються. Обмінний фонд – одна з цілей курської операції. Про це постійно наголошує президент. І нині ми бачимо її результати, кажуть аналітики. Трохи пізніше, ніж за місяць курського наступу, відбулися три обміни полоненими. Раніше терміни між поверненнями наших додому були надто довгими, бо Росія цей процес буквально ігнорувала. Чи справді спрацював Курськ? Та чому Росія так раптово заходилася обмінювати наших на своїх, розбиралася Марта Шекула. Перш за все вдячність нашим воїнам, бойовим підрозділам, які поповнюють обмінний фонд для нашої держави. Цю фразу від президента та головкома нині ми чуємо часто. У звіті з фронту звернені до українців. Обмінний фонд – одна із цілей курської операції, яку навідмінно виконують Сили оборони. З перших днів роботи на Курщині наші армійці шаленими темпами беруть окупантів у полон. Все, йди вперед, бігом, бігом! Руки за голову! А це російські вояки самі просяться до лав ЗСУ. Бійці окремої механізованої степової бригади взяли в полон одразу 13 окупантів, яких Кремль перекинув під суджу з іншого напрямку. Контролювали посадку свою напроти ферми. 5 днів, коротше, стріляли. 5 днів і на 5-й день ще з утра підняли флаг перед нами. Білий флаг підняли. А це середина вересня і відбувається обмін військовополоненими. Додому повертаються 49 українців та українок. І вперше за тривалий час серед визволених азовці. Наступного дня оголошують про ще один обмін. З лав окупантів вириваються 103 українських полонених. І знову серед них азовці. Загалом за час курської операції вдалося провести 3 обміни. Всі виходять і одразу Раніше про такі часті визволення наших із лав окупантів можна було лише мріяти. Це питання для Росії було не актуальним, бо більше Кремль просто блокував усі запити Києва і відмовлявся затверджувати списки, які Україна надавала російській стороні. Ситуація кардинально змінилася після того, як сили оборони зайшли на Курщину. Аналітики певні, усе через те, що силам оборони вдалося взяти у полон жирні фігури. Кадировці і ще ФСБшники не забуваємо, тому що де ж це зіткнення відбувається? На кордоні з Україною. А прикордонники – це служба ФСБ. Ну, тобто, і там і самих ФСБшників, я думаю, достатньо. Там і ДРГ, які постійно атакували Сумську область, не забуваємо. Всі, весь період, поки було широкомасштабне вторгнення, Сумщина дуже страждала від цих ДРГ. Там була навіть ситуація, коли 6 наших прикордонників потрапили в полон з діями таких ДРГ. Тому там дійсно є матеріал, є ким обмінюватися це і страховики, і ФСБшники, і кадировці, і хто забув. Коли Путін обіцяв, що не буде використовувати страховиків в бойових діях, а виявляється так, що він змушений їх використовувати. І використовує доволі широко. До речі, вони так само зараз є. Тобто з цього угруповання 40 тисяч, значна доля – це солдати страхової служби, які продовжують потрапляти в полон. Тому це обмінний фонд людей. Кадирівці, ахматівці та строковики мають особливу цінність. Російська сторона вимагає повернути їх передусім. Обмінюють, передають нам наших полонених. Особливо, якщо це цікаві для них, там, не знаю, там, третя штурмова, Азов. Ой, дуже вони полюбляють. Азов в лапках, вони там постійно
на жаль, і катують їх, там тортурам піддають, і дають їм шалені терміни ув'язнення, там 15-20 років, особливо руками таких псевдоутворень, як ДНР, там за якісь там вигадані злочини. І вони не хочуть їх просто обмінювати, бо у України, швидше за все, на той період просто не було кого запропонувати Російській Федерації. Як тільки у нас з'являється хтось цікавий, ну, смачний в лапках, то Російська Федерація аж підстрибує, сама обриває телефон і каже: ми готові, що вам потрібно, хто вам потрібен, ми давайте оце повернемо. Священників якихось, строковиків. От останній раз строковиків вони забирали, аж гай шумів, бо строковики для Росії – це дуже чутлива тема. Не скажу, що болюча вкрай, але дуже чутливо, тому набагато простіше їх зараз висмикнути, забрати, щоб не створювати зайву точку напруги в російському суспільстві. Ми на Курській області захопили велику кількість саме строковиків, тому що в м'ясні штурми, як ви вже зазначили, кидають найманців, там сирійців і так далі. Ну тобто з інших країн кидають свої низи суспільства, людей, яких там всяких там алкоголіків, наркоманів і так далі. А строковики, ну це ж може бути геть хто угодно віком 19, 20, там 21 року. У цих людей є батьки, у них є родичі і так далі. Ці всі родичі, вони будуть оббивати пороги воєнкоматів, вони будуть писати там повідомлення в соціальних мережах. Саме тому відбуваються ці обміни полоненими, і ми повертаємо з полону навіть азовців, які там більше 2 років, дехто з них в полоні знаходилися. Це пожвабило цей процес обміну полоненими. Аналітики кажуть, курська операція не просто змінила хід війни. Сили оборони показали окупантам, що своєю силою можуть багато. Основне – змусити росіян повертати наших бранців додому. Тільки завдяки тому, що вдалося поповнити обмінний фонд, внаслідок того, що в Курській області було захоплено багато солдатів строкової служби російської армії, вдалося пришвидшити обміни. От це і є інструменти. І для того, щоб ми, наприклад, говорили про ту ж саму ЗАЕС чи інші пункти поступово, ну, треба говорити про те, що так, звільняйте, наприклад, ЗАЕС в обмін на те, що Україна не буде наносити удари по якихось об'єктах і так далі. І тільки так воно працює. Сили оборони не зупиняються. На Курщині влаштували ще один прорив російського кордону та пішли полювати на так званий обмінний фонд. Марта Шикула, 5 канал. Представники Червоного Хреста вкотре не приїхали на зустрічі з родинами військовополонених та зниклих безвісти. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. На Одещині він провів зустрічі з родичами полонених захисників. До заходу долучились 400 осіб. Також запрошували представників Червоного Хреста. Учасники зустрічі мали до них питання щодо відвідування українських полонених в РФ. Але представники організації не приїхали. На офіційне запрошення відповіли, що люб'язно та з розумінням просять поставитися до цього. Також наголосили, що в Одеській області працює їхнє регіональне представництво. Донеччина, Лищата стискаються. Ворог щодня суне хвилями і відриває метр за метром випалену українську землю. Які найбільші міста можуть впасти першими під час осінньої військової кампанії? І як на це реагують наші бійці, які стоять на найгарячіших напрямках? Більше в огляді 943-го дня Великої війни матеріал Олексія Пасака. Торецьк, Селидове, Вугледар. Українці мають психологічно бути готовими, що ці міста Донеччини в найближчому майбутньому, ймовірно, доведеться залишити. Скептичні прогнози озвучує координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Просування ворога на сході щодня оприлюднюють і аналітики проєкту «Діп Стейт». Обстріли прифронтової Донеччини не припиняються. Під вогнем Миколаївка. Зруйновані горішні поверхи багатоквартирного будинку. Місцева мешканка дивом залишилася живою. У звітах військових адміністрацій це називають сухою фразою «гостра реакція на стрес». 52-річна Любов каже, що буквально не могла тривалий час вимовити ані слова. Ночі спала, роздався грохот, я встала, вікна вилетіли, щось пролетіло мимо мене, я думала, що це снаряд. Мене струсило, диму повна хата, все це уляглося, тоді я встала, балакати не можу. І б'ють по цивільній структурі. У мене шок був. Поки я не напилася отих успокоїтельних всіх, не полежала, не одійшла, я балакати не могла.
Злість – це основне, що відчувають українці, яких запитують про нові обстріли росіян і підготовку до складної зими. У бригаді Нацполіції люди знають, у що перетворювати цю злість. Вони стоять на турецькому напрямку, і у бійців люті немає часу на роздуми. Треба заряджати гармати. Зараз ми знаходимося на турецькому напрямку, Донецька область. Працюємо ми переважно кожен день. Дуже щільна час зараз у нас обстановка. Ворог тисне постійно питається прощупати нас, виявити нашу точку позиції. Тому при можливості ми знаходимося в укритті, а так працюємо. Працюємо по особовому складу, по складу СБК, боєкомплекту та техніка противника, яка намагається просунути наш бік. Ситуація дійсно напружена в зв'язку з тим, що міста просто руйнуються під фундамент. Багатоквартирні домівки, вони зносяться повністю. Тут теж он каби літають, села горять, люди кричать вночі, допомогти ми їм не можемо нічим. Хата розлітається, як карточний будинок. Все, пішли. До бою. До бою, до бою. Заряд той самий, заряд зменшений. Заряд зменшений. Зменшений. Да, нічого не достаю. Да. Так, Рома. Да, да. Готовий. Гармата! Постріл! Гармата, баскування укриття. 770. Тут. Чисто. Олексій Пасак, п'ятий канал. Росія не повинна переписувати морське право. В арбітражному трибуналі в Гаазі відбулися усні слухання щодо прав України у Чорному та Азовському морях та у Керченській протоці. На них виступив представник МЗС України Антон Кореневич. Він презентував позицію Києва щодо прав на прилеглі води, наголосив на численних порушеннях Росією морського права. Кремль наполягає на тому, що нібито вся акваторія Азовського моря є внутрішніми водами, тому на неї них не поширюється Конвенція ООН із морського права. Але українська сторона наполягає, трибунал не повинен виносити рішення, яке не ґрунтується на Конвенції ООН, вважати Азовське море внутрішніми водами кількох держав. Кореневич закликав відомство застосувати документ так, як він написаний. Також він наголосив, що так званий Керченський міст збудовано незаконно, тому його потрібно демонтувати. У 2016 році Україна подала позов проти Росії в Міжнародний трибунал ООН із морського права. Київ просить підтвердити його права як прибережної держави та зобов'язати Кремль не вчиняти протиправні дії у морі. Соціал-демократи втрималися. Партія канцлера Німеччини Олафа Шольца виграла регіональні вибори у Брандербурзі, пише агенція Welt. Поліцилу підтримав майже 31% виборців. Одразу за соціал-демократами йдуть дві проросійські партії – «Альтернатива для Німеччини» та «Альянс» Сари Вегенкнехт. Альтернатива відстала від переможців лише на 1.5%. Це дало змогу посісти третину місць у парламенті регіону. Альянс натомість заручився 13% голосів. Четверта позиція пішла у доробок лідерів федеральної опозиції Християнсько-демократичного союзу. У них 12%. Це найгірший результат для партії у Брандербурзі в історії. Решта політсил не пройшла 5-відсотковий бар'єр. Серед них і партія «Зелених», яка була членом регіональної коаліції. Рядовий собака. У польській армії почали нагороджувати військовими званнями службових псів. Про нововведення оголосили торік з ініціативи військових, яку підтримав начальник штабу Генштабу війська польського. Саме він вручив перше звання чотирьом хвостатим, які пройшли спеціальні курси. Докладніше розповість Нона Стефанова.
Ейнар, Еліот, Ензо та Емі. Віднині це не просто службові собаки, а пси зі званням рядових у польській армії. На урочистій церемонії присвоює собакам звання сам начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі генерал В'єслав Кукула. Він вітає власників псів і вручає їм спеціальні відзнаки. Військові звання – це просто символіка. Але символіка для того, щоб, можливо, не сама тварина, але ми теж усвідомлювали, що такий собака належить до Збройних сил. І це не просто інструмент для виявлення вибухівки, а жива істота. Це вираз нашої вдячності як поводирів нашим чотирилапим супутникам, котрі супроводжують нас у повсякденній роботі, а також йдуть з нами додому після закінчення робочого дня. Ці четверо псів допомагають у розміновуванні і служать поряд зі своїми власниками у 2-му Мазовецькому інженерному полку. Стати рядовими змогли завдяки рішенню Генштабу, яке з'явилося торік. Згідно з ним, собаки, що служать у польській армії, можуть отримати звання від рядового до сержанта за умов виконання низки вимог. Це проходження спеціального курсу з іспитом наприкінці, який успішно здали усі новоспечені рядові собаки. Еліот дуже слухняний молодий пес. Нещодавно ми закінчили 5-місячний початковий курс. Собака вже багато чого вміє, навіть після початкового курсу. А у нас попереду ще кілька років служби. Не раніше, ніж через рік після присвоєння одного звання, собака може піти на підвищення та отримати наступне. Нагородження приурочують до різних свят, наприклад, День війська польського чи свято окремої військової частини. Службові собаки у Польщі мають і свій день – 13 березня. Це День собаки-ветерана. Попри любов і повагу до них, собака не може отримати звання вище, аніж є у його господаря. Службовий собака не зв'язаний правилами як військовий, тому ми не будемо віддавати честь собаці, звичайно ж ні. Власник завжди буде вищим за званням, оскільки неможливо, щоб службовий собака був вищим за званням, ніж його господар. Усю роботу, яку виконує собака, вона робить ніби для мене. Є зв'язок. Собаки є членами наших родин. Ми забираємо їх додому після служби, і там до них всі ставляться як до членів сім'ї. Тож все це базується на зв'язку між нами. Це зв'язок та дружба. Загалом на службі у польській армії близько 1,5 сотні собак. Вони служать у військах територіальної оборони, у саперних частинах і спецпідрозділах. Після виходу на пенсію мають право на матеріальне забезпечення, так само, як і службові коні. Нещодавно польські службові собаки разом із господарями допомагали французьким правоохоронцям на Олімпійських та Параолімпійських іграх у Парижі. Раніше брали участь в іноземних місіях в Іраку та Афганістані. 12 службових собак польської армії зараз працюють і в Україні, охоплені російською війною. Допомагають у розмінуванні територій. Нонна Стефанова, 5 канал. Слуга народу Андрій Годарченко втік до Румунії і просить там притулку. Як повідомили у Національному антикорупційному бюро України, народний депутат перетнув державний кордон із Румунією в Чернівецькій області. У Верховній Раді заявили, що у службові відрядження народного депутата не направляли. Вищий антикорупційний суд оголосив Годарченка в міжнародний розшук. Раніше правоохоронці повідомили нардепу про підозру у спробі підкупити колишнього голову Державного агентства відновлення Мустафу Найєма. За даними слідства, слуга народу намагався дати хабаря Найєму у криптовалюті біткоін на суму 50 тисяч доларів. В обмін він сподівався на підтримку в отриманні коштів із фонду ліквідації наслідків російської агресії на ремонт будівель університету, де Одарченко обіймав посаду ректора. Телеграм поступився. Віднині месенджер видаватиме дані порушників законодавства. Про це у соцмережі написав засновник платформи Павло Дуров. Він таки пішов на поступки та змінив політику конфіденційності. Мовиться як про функцію пошуку контенту, так і про персональні дані користувачів. Месенджер націлений зробити платформу безпечнішою. Порушники правил не залишаться непоміченими. Їхні IP-адреси та номери телефонів можуть передати національним правоохоронним органам. Відомствам варто лише звернутися із законним запитом. Скоригував Telegram і функцію пошуку. Натрапити на проблемний контент тепер стане складніше. А якщо таке вдасться, то є можливість повідомити модераторів. Для цього на платформі діє спеціальна бот-програма.
Завершую новини, друзі, в цій годині. Кілька хвилин на паузу. Далі в студії буде Віталій Гайдукевич, тож не перемикайте «П'ятий».